Україна та Ізраїль мають унікальні можливості для поглиблення економічних і культурних зв'язків. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман під час зустрічі зі своїм ізраїльським колегою Беньяміном Нетаньяху. Підписану напередодні угоду про зону вільної торгівлі Кнесет зможе ратифікувати у вересні після обрання нового складу. Втім, за словами Гройсмана, активізувати економічну співпрацю між країнами варто вже зараз. Насамперед, це стосується агросектора, енергетики, машинобудування та новітніх технологій.